Новини з глибоким сумом повідомляємо, що Стрийщина втратила ще одного героя. Михайло Мацик, підполковник, 1981-2022 рік. Народився в селі Задеревач, сім'єю проживав у селі Великі Дідушичі. Свій військовий шлях розпочав у віці 14 років, вступивши у Львівський ліцей імені героїв Крут. Згодом навчався у Харківському інституті танкових військ, проходив службу та викладав у селищі міського типу Десна та у Львівській академії сухопутних військ імені Сагайдачного. Доцент кафедри водіння бойових машин та автомобілів факультету бойового застосування військ. Закінчив Вищу військову академію у Києві. Учасник АТО. Нагороджений відзнакою президента України за участь в антитерористичній операції. Почесною грамотою Львівської облдержадміністрації за високий професіоналізм і підготовку військових кадрів. Медаллю Міністерства оборони України за 15 років сумлінної служби та медаллю за патріотизм 3-го ступеня. Без батька залишилося двоє синів. Щирі співчуття рідним. Герої не вмирають. Ми завжди пам'ятатимемо наших героїв. Слава Україні! Слава її героям! Два герої, два брати, дві важкі втрати. У родині вишиваних з села Дуліби, Ходорівської громади, велика втрата. Війна забрала у батьків двох синів. Нещодавно стало відомо, що серед загиблих від авіаудару по Міжнародному центру миротворчості та безпеки майор Кирило Вишиваний. У Кирила залишилась дружина Олена, дочка Меланія, син Олександр. Ще минулого тижня Дуліби прощалися з молодшим братом Кирила, Василем Вишиваним. Василь Вишиваний був військовим у званні старшого лейтенанта. Проходив службу на посаді командира окремого інженерно-саперного взводу. Старший брат Кирило завжди пишався молодшим братом, а той, на 7 років молодший, у всьому хотів бути схожим на нього. 3 березня Василь героїчно загинув у Миколаївській області під час виконання бойового завдання. У братів Вишиваних залишились мама, тато і старша сестра. Це велике горе і непоправна втрата для всієї Стрийщини. Висловлюємо щирі співчуття сім'ї та родинам. Світла пам'ять мужнім героям. В ефірі «Стрий». Ви слухаєте новини. 14 березня в Україні відзначаємо День українського добровольця. Цьогоріч він пройшов для українських добровольців в окопах, бліндажах, на блокпостах, під вогнем російської авіації, артилерії, танків. Війна, котру принесла на нашу землю Росія, для кожного українця стала священною і визвольною. Українські добровольці нині б'ються за свої домівки, за своїх дітей, онуків, за своїх дружин і коханих, за Україну, захищаючи не тільки себе, але весь світ від російського імперіалізму, захищаючи людство від винищення. Росія не є державою. Це ракова пухлина на тілі землі. І тому ми вистоїмо і переможемо. Не можна підкорити народ, який відчув свободу, який б'ється і буде битися за цю свободу. І нехай весь світ знає, що українці ніколи не змиряться зі злом і не підкоряться зло. Слава добровольцям, воїнам Збройних сил України, бійцям тероборони. Слава Україні! День українського добровольця. Не заради орденів, а за покликом сердець взялися у 2014 році за зброю тисячі українців, коли над Україною нависла смертельна загроза. Вони стоять на смерть заради перемоги сьогодні. Разом ми нездоланна сила. День українського добровольця встановлено 17 січня 2017 року Верховною Радою України для вшанування мужності і героїзму захисників незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України, сприяння дальшому зміцненню патріотичного духу в суспільстві, посиленню суспільної уваги та турботи до учасників добровольчих формувань та на підтримку ініціативи громадськості. Навіть побіжний історичний екскурс свідчить, що феномен добровольства здавна притаманний українцям. Одним з перших прикладів добровольства можна назвати Запорізьку Січ, воєнізовану структуру з добровольчих батальйонів, які століть
століттями боронили Україну. Інший яскравий приклад, але вже з нової історії України, легіон українських січових стрільців, що теж формувався виключно на добровольчих засадах. Події Першої світової війни, протистояння Австро-Угорщини Росії українці вирішили використати задля втілення заповітної мрії про незалежність України. До лав УСС записалося майже 20 тисяч добровольців, але згодом австрійська влада дозволила лише 2500 воякам прийняти присягу і утворити легіон УСС. Варто зауважити, що тоді, в 1914 році, так само як і в 2014, українські добровольці нічого не мали. Вони були найгірше озброєні, взуті і одягнені. Але попри це, зажили слави як найвідважніші вояки. З нами йшли в наступ українські добровольці. Це, мабуть, найкращий відділ з усієї австро-угорської армії. Йшлося в німецькому повідомленні з фронту до командування Південної армії. Півтора року знадобилося стрільцям та австрійському командуванню, щоб офіційно оформити українських добровольців як окрему бойову одиницю – полк українських січових стрільців. Саме тоді на західноукраїнських землях розпочався і потужний волонтерський рух. По суті, місцеве населення одягало й годувало українських добровольців, надсилало на фронт так звані любистки, спеціальні посилки-пакунки. Потім було полум'я Другої світової. І знову добровольці першими стали на захист вітчизни. Згодом Революція Гідності та початок воєнних дій на сході нашої держави, коли тисячі звичайних українських громадян, кинувши власні справи, навчання, роботу, бізнес, родини, спершу пішли на майдани країни, висловлюючи протест проти антидержавної політики тодішнього вищого керівництва країни. А потім зі зброєю в руках першими протистояли озброєній до зубів російській армії. Навесні 2014 року була зафіксована рекордна явка у військкомати країни. Люди приходили самі, не чекаючи на отримання повістки. Інші, чоловіки і жінки, самоорганізовували в батальйони і вирушали на схід саме завдяки добровольцям, їхній мужності, відданості національним інтересам і щирому патріотизму вдалося зупинити російського агресора, дати змогу мобілізувати сили в тилу і озброїти армію. Українські добровольці стали гордістю українського народу та водночас головним болем кремлівських посіпак. Наразі добровольці беруть активну участь у нинішній російсько-українській війні, захищають країну від руського міра і здобувають перемогу кров'ю і потом. З Днем українського добровольця! Перемога за нами! Слава Україні! В ефірі «Стрий». Ви слухаєте новини. 14 березня 1990 року синьо-жовтий прапор замайорів над місцевою державною установою у Стрию. Наше місто стало першим в Україні, у якому офіційно підняли національний символ української держави. Цьому передувало відродження національної свідомості українців. Почесну місію вивісити прапор, освячений в Успенській церкві, виконали Ботвин Богдан, Бичкова Син, Бойко Олег, Галицький Орест, Дрімайло Роман та Морквич Богдан. В цей момент в небі ключем пролітали журавлі. Усі сприйняли це як хороший знак. А зараз наш прапор височіє по всій території України та за її межами, по всьому цивілізованому світі. І знову летять журавлі. А значить, скоро прийде кінець війні. Скоро буде перемога. Пишаємося, що ми українці. Пишаємося, що ми бандерівці. Пишаємося, що ми усі єдині. Слава Україні! Героям слава! В ефірі «Стрий». Ви слухаєте новини. Інститут глобальної політики і права від 14 березня запустив загальноукраїнську акцію «Закрийте небо, будьте людьми» щодня о 13-й годині. Закликаємо жінок з дітьми по всій Україні вийти на центральні площі своїх населених пунктів, щоб випустити в небо надувні кульки, блакитні, жовті або стрічки. Наше гасло «Закрийте небо, будьте людьми». Так ми звернемося до наших партнерів з НАТО закрити повітряний простір над Україною.
Україною. Ми разом повинні зупинити нальоти російської авіації і обстріли мирних людей російськими ракетами. Ми маємо право на життя. Записуйте відео, робіть фото вашої акції і викладайте у соціальні мережі. Нас мають почути. Закрийте небо, будьте людьми. Акція, що стартувала з ініціативи Інституту глобальної політики і права від 14 березня. В ефірі «Стрий», ви слухаєте новини. До уваги всіх, хто хоче долучитися до нашої перемоги. На сайті «Робота в тилу» можна знайти запити на розробників, вантажні перевезення, а також боротьбу з пропагандою РФ. Також тут шукають дизайнерів, ілюстраторів, фахівців по роботі з міжнародними блогерами. «Робота в тилу» – знайди те, в чому можеш допомогти. В ефірі «Стрий». Ви слухаєте новини. У Стрию значно збільшилася кількість автомобілів з інших регіонів. Водії погано орієнтуються на місцевості, і це зумовлює порушення патрульно-дорожньої роботи. Також з початком воєнних дій у Стрию скасували оплату за паркування, і цим почали зловживати ще й місцеві водії. Найкритичнішою стала локація біля Стрийського районного управління, головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій. Пожежні машини стали просто заблокованими приватними автомобілями. У зв'язку з цим прийнято рішення встановити часткове обмеження на проїжджій частині біля будівлі надзвичайників. Прохання не перешкоджати руху спецтехніки. В ефірі «Стрий». Ви слухаєте новини. Західна Україна приймає величезну кількість тимчасово переселених з зони бойових дій. Наш регіон об'єднався і став великим волонтерським штабом. Підприємства перепрофільовуються на допомогу армії та потребуючим. Приватні кафе та ресторани безкоштовно годують. Звичайні мешканці приймають у своїх домівках людей, що втекли від бомбардувань. Організовують різні волонтерські та благодійні рухи для першочергових потреб у часі війни. Органи місцевої влади безупинно облаштовують усі можливі комунальні приміщення для поселення. Надають гуманітарну допомогу та миттєво приймають усі необхідні рішення. Рівень чуйності надзвичайно великий, однак завжди знайдеться ложка дьогтю. У зв'язку з цим маємо кілька важливих застережень. Не шукайте зради серед своїх. Закочуємо рукави і працюємо на спільну перемогу. Мотивуйте один одного і підтримуйте найперше добрим словом тих, що шукають у нас прихистку. Не поширюйте інформацію, яка сіє розбрат та паніку. Не втрачайте пильність щодо провокаторів. При потребі викликайте правоохоронні органи. Якщо вам достовірно відомі факти зловживання допомогою або обов'язками у нашій громаді, факти реального необґрунтованого завищення цін на житло, телефонуйте у наш кол-центр. Кожен окремий випадок будемо ретельно вивчати і вирішувати, повідомили на офіційному сайті Стрийської міської ради. Головне – Україна переможе. Наш народ не здолати, тому що з нами Бог, правда та армія. У кожному з нас загострився ген українця, який об'єднує націю та веде її до перемоги. Не дозволяйте відчаю опускати руки. Ми відбудуємо нашу Україну, і слава про неї буде лунати в усіх куточках світу. Ми не забудемо жодного героя і жодної невинної жертви. Розплата буде важкою для ворога, а нас чекає тільки перемога. Слава Україні! В ефірі «Стрий». Ви слухаєте новини. У Стрию ширяться чутки, що наше місто прийняло велику кількість дітей-сиріт, які потребують допомоги. Повідомляємо офіційну інформацію. Міська рада надала приміщення у залізничній лікарні громадській організації GoFriends, яка займається евакуацією дітей-сиріт та інших соціальних сімей з зони бойових дій в Україні. Станом на зараз громадська організація у нашому місті прийняла 4 сім'ї, серед них один дитячий будинок сімейного типу. Це один опікун і 7 дітей. Приміщення приготували для можливого поселення ще кількох десятків дітей, але наразі немає інформації, чи їх привезуть. Усю необхідну гуманітарну допомогу волонтери отримали від стрийської та львівської влади, а також від IT-компанії. Знаємо, що окремі стрияни уже гуртуються і збирають кошти для дітей, які ще навіть не приїхали. Залишаємо вам номери телефонів керівників громадської організації, які перебувають зараз у Стрию. Телефонуйте і з'ясовуйте, чи вони потребують допомоги і якої саме. Отож, контактні телефони 063 0101 797 063 0101 797
Контактна особа Євген. 063 757 36 78. 063 757 36 78. Контактна особа Юлія. Також повідомляємо, що діти-сироти під опікою держави. Усиновлення під час війни неможливе, оскільки це тривалий процес, а судова система зараз не працює. Однак відомо, що в країні готується спрощення системи опіки. Довіряємо тільки офіційним ресурсам інформації. В ефірі «Стрий». Ви слухаєте новини. Одним з пріоритетних напрямків у діяльності міської ради у часі війни є прийом та розселення людей з зони бойових дій. Поселення, реєстрація, надання гуманітарної та медичної допомоги – усе комплексно та централізовано. Алгоритм дій. Поселення. Вулиця Львівська, 141. Контактний телефон 063 785 5406. 063 785 5406. Реєстраційне посвідчення. Центр надання адміністративних послуг. Вулиця Шевченка, 71. Якщо самостійно знайшли житло, одразу звертайтеся у Центр надання адміністративних послуг. З посвідченням ви можете отримати гуманітарну допомогу. Одяг школи номер 1, 3, 9 та міський будинок культури. Продуктовий набір та засоби гігієни школа номер 8. Постіль школа номер 6. Медичну допомогу та ліки можна отримати за адресою: вулиця Охримовича, 6. Контактний телефон 050 489 1139. 050 489 1139. Також нагадуємо, що триває збір матраців для облаштування пунктів поселення: вулиця Бандери, 51. Телефон 099 24 74 54 3. 099 24 74 54 3. Є питання? Телефонуйте в інфоцентр. 063 78 55 379. 063 78 55 379 або 063 78 55 399. 063 78 55 399. Дана інформація опублікована на офіційному сайті Стрийської міської ради. І ще раз прохання до всіх. Не паліть трави. Українці, будьте свідомими. В країні війна. Кращого маяка для ворога годі уявити. Більше жодних попереджень і толерантності щодо паліїв. За інформацією надзвичайників, за минулу добу на території Стрийського району зафіксовано 13 пожеж. З них 12 пожежі сухої трави. Зокрема, підпали були у Стрию на вулицях Сковороди, Дрогобицький, у селах Загірне та Добрівляне. З початку року на території району зафіксовано 69 пожеж в екосистемах. Не паліть трави, будьте свідомими. В ефірі «Стрий». Ви слухаєте новини. За погодженням Стрийської районної військової адміністрації, відповідно до рішення Ради оборони, протокол номер 16, для учнів Стрийської громади продовжено весняні канікули до 18 березня. Загалом Львівщина за рекомендацією Міністерства освіти і науки України відновлює освітній процес. Проте зараз налагодити якісну освіту у нашій громаді буде дуже важко. У багатьох школах зараз тимчасово проживають люди з зони бойових дій, приміщення використовують для зберігання гуманітарної допомоги, а вчителі задіяні у волонтерстві. При потребі навчання буде продовжено і у літній місяць. Зараз важлива наша перемога. В ефірі «Стрий» ви слухаєте новини. Українські підприємці з областей, де зараз ведуться бойові дії, шукають у західному регіоні можливості для відновлення діяльності. Прохання підприємців Стрийської громади подати інформацію про наявні у вас потужності для виробництва, приміщення тощо для можливого перенесення бізнесу у нашу громаду. Врятуємо економіку країни разом. Контактна особа Галина, телефон 097 568 90 96-85 097-568-96-85. Електронна адреса economicstrey@gmail.com. economicstrey@gmail.com.
В ефірі «Стрий». Ви слухаєте новини. У «Стрию» в школі номер 9 по вулиці Грабовецькій працює практичний психолог, який надає психологічну підтримку тимчасово переміщеним особам, зокрема дітям. Графік роботи з понеділка по п'ятницю. Групові заняття психолога з дітьми відбуваються у понеділок об 11 годині до 11.45, дітки віком від 6 до 11 років, о 12 годині, діти віком від 12 до 15 років, із 13 до 14 години консультування батьків. У вівторок консультування батьків за потреби. В середу об 11 годині 11.45 діти 6-11 років. О 12 годині до 12.45 діти віком 12-15 років. У четвер консультування батьків за потреби. У п'ятницю об 11 годині до 11.45 діти від 6 до 11 років. О 12 годині до 12.45 діти віком від 12 до 15 років. Телефон психолога 095-03-58-837. 095-03-58-837. Місто Стрий, школа номер 9, вулиця Грабовецька, 23. В ефірі «Стрий» ви слухаєте новини. Центри відпочинку та дозвілля для тимчасово переселених у Стрию. Запрошуємо дітей з матусями. Тут ви зможете відволіктися від тривог війни. Діти мають мати дитинство. Час і графік роботи з 10 до 16 години з понеділка по п'ятницю. Ресурсна кімната, школа номер 9, місто Стрий, вулиця Грабовецька, 23. Телефони 557-19 та 523-50, 557-19 та 523-50, а також 093-244-52-10, 093-244-52-10. Ресурсна кімната, школа номер 11, місто Стрий, вулиця Січових Стрільців, 12Б. Контактний телефон 063-024-6353. 063-024-6353. Та для дітей з особливими потребами це комунальна установа «Інклюзивно-ресурсний центр». Місто Стрий, вулиця Січових Стрільців, 12Б. Телефони 063-024-6353 та 097-86-05-596. 063-024-6353 та 097-86-05-596. Кімната відпочинку та дозвілля в Центрі творчості дітей та юнацтва у Стрию по вулиці Соломії Крушельницької, 16. Телефон 097-142. 2-80-50, 097-142-80-50 або 573-31, 573-31. Кімната відпочинку та дозвілля у школі номер 12, у Стрию по вулиці Головацького, 5. Контактні телефони 050-67-47-212, 050-67-47-212 та 47-7-38, 47-7-38. Діти повинні мати дитинство. Центри відпочинку та дозвілля для тимчасово переселених у Стрию.